Це у нас тут ростуть огірки, плюс ростуть горіхи мікоризовані, які ми дорощуємо для того, щоб їх висадити на осінь вже на відкритий ґрунт для горіхового саду з трюфелем. Дати папуасу айфон, він почне ним там як зеркальце використовувати або стукати, там гвозді забивати. Так само ми з трюфелем. Поки ми не знали, що це трюфель, ми його просто варили, ми рахували, що це чуть краще, ніж білий гриб. Бо він більш хрумкіший, більш такий ароматніший. Ми знали, що це волове серце, гриб волове серце. Є назва крумплі, називають в деяких селах. Я от зустрічав, що їду під дорогою, там друзі з Миколаєва приїхали, кажуть, давай станемо, візьмемо грибів білих, сушених. Дивлюся, в банках закатані чорний літній трюфель. Я кажу, а це що за гриби? А це крумплі. Я кажу, ну і що, по чому вони? Ну, каже, наполовину дешевше будуть, ніж білі гриби, бо ніхто не купує. Ну, вони їстівні, ви не бійтесь, ви не отравитесь і так далі. Я кажу, да, окей, давайте. Ну, так, люди просто не знають, знаєш, таке, да. Ну, я ж кажу, папуаси. Тут ми побачимо псевдотрюфель. Як відрізнити трюфель від псевдотрюфеля? Беремо, як французи роблять. Оп. І тепер, коли ви вириваєте трюфель і бачите, оце, до речі, мікориза. Бачите, отакі волоски, це корені гриба. Да? В нашому випадку, коли б це був трюфель справжній, цієї мікоризи б не було. Тобто корінчика, як би мовити. Да? Дивимося, бачите, от реально він корінчик, я його потрушу. Ну, він корінчик. Оце, уявіть, що коли трюфель, то ці корінчики вони обволакують повністю корінь дерева і збільшують площу в багато разів. Це, виходить, не трюфель, це пурхалка, можна так сказати. Ще його там оленячий трюфель називають, не знаю як це. Ну, дощовик, да. От. Оце, до речі, розлітаються спори гриба, які так, як і в трюфеля, всередині плодового тіла закриті. Да. Ці спори, цей гриб, в принципі, теж їстівний, коли він не перестигший. І він, якщо, допустимо, ви поранились і десь, бачите, ви можете протерти і ці спори, антибіотики. Із-за того, що під час, коли проростають спори, вони виділяють антибіотики для того, щоб вбити конкурентів. У мене, виходить, товариш займається біопрепаратами, він мікробіолог. Він почав мені підкидати якісь ідеї для бізнесу. І от за трюфель каже: Саша, от є такий гриб, ти чув, дорогий гриб, трюфель. Я кажу, да, чув, мене батько завжди підкалував в дитинстві. Не хочу я там щось їсти. Він каже, що тобі моє трюфеля в леопардовому соусі. Тобто батько теж про трюфеля чув, але ми якби не розуміли. А потім Володя каже, як в нас будуть рости? Я кажу, клімат, Франція, Україна, десь щось чуть подібне, культури, дерева подібні. Я думаю, якщо создати нормальні умови, то в принципі можна. Але де ми візьмемо насіння цього трюфеля, спори або мікоризовані саджанці? У нас тоді зв'язків ніяких не було, нічого. А потім він мені показує фотографію, я кажу, Володь, то це ж волове серце. Він каже, це трюфель. Я кажу, значить ми відрами збираємо трюфель. Ну і він же каже, все, Стань, тепер ти, якщо там хтось тобі буде щось упрікати, то ти кажеш, та що ти мені розказуєш, я трюфеля відрами їв. Для трюфеля повинно бути сонце. От ті плантації, де не зімкнулися дерева, крони не зімкнули, то там трюфель залишився. А де зімкнули, то там трюфель не плодоносить. Тобто
Для того, щоб він утворював плодові тіла, потрібно сонце. І тому, допустимо, в інтенсивних трюфельних плантаціях формують певним чином дерева, щоб світло проникало. Густіше дерева садять, щоб швидше обплести територію мікоризою. Але, виходить, треба їх обрізати, треба їх по кругу заглублювати корні, тобто фрезувати по кругу. От, допустимо, признак один ще з того, що трюфель. Якщо ми бачимо, що кабани або козулі починають рити землю, це вірний признак того, що там може бути трюфель. Яким чином дивимося, чи це місце трюфельне, чи просто, бачимо, земля суха, що до німогу. Я ковиряю і дивлюся, якщо є мікориза, оцей такий пушок білий, то значить це місце, де можна проковиряти, можливо, кабан щось упустив. Ну тут немає, тут, можливо, миші якісь ще щось ловили. Коли вже знали ціну трюфеля, знаєте, зразу помінялося ставлення. І от мене в цьому році запитали, каже, а ти трюфель в цьому році їв? Я кажу, да, один раз їв, бо гості приїхали, треба було пригостити. А так якось триваєш в руці і думаєш, поїсти трюфеля чи заробити для того, щоб плантацію закласти, бо плантація досить недешева справа. І ми хочемо узаконити саме сертифіковані саджанці, щоб була ліцензія, генетичний паспорт, щоб ми в білу працювали нормально. Могли експортувати, могли офіційно продавати. І, допустимо, літній трюфель, він занесений до червоної книги, чорний літній трюфель. Ну і щоб у нас можливість була, щоб нас ніхто не упрекав, що ми вимираючий вид. Ми навпаки його хочемо возобновити, щоб в нього було майбутнє в Україні в більших масштабах. Це, таким чином це хочемо. Тому стараємося кожну копійку якось зекономити, щоб тому трюфелів в цьому році один раз тільки їв. Бачите, от такі біла така, як ниточки, вони просто зсохлися зараз із-за того, що от бачите, біла, от бачите? Оце бачите? Оце якраз мікориза. Бачите, вона так тримається, ніби земля купи. А от корінчик цей коричневий, це корінь дерева. Допустимо. Так, звісно, не варто робити. От бачите, теж білий такий. От бачите? От. Такий пушок. Щас. Якщо брати трюфель, в ньому, бачите, не скажеш, де низ, де верх. В ньому нема цих корішків. Він повністю весь, такий якби, форма така не красива. Якщо брати чорний трюфель, то він такий красивий, як якась шишка така. Як я говорив, трюфель росте кублами, це гніздо називається обично. Чим глибше трюфель, тим він крупніший. І ми побачили, що якраз цей викопали, він був саме глибший. Ці трюфеля, це білий трюфель, він охороняється бойовими василівськими комарами. Тому тут небезпечно самому ходити без мене. Завжди є, поки сам до кінця не попробував, якась така невіра в те, що не може бути такої халяви. Не може бути трюфелів. Як я на першій конференції виступав, сиділи мікробіологи, мікологи з університетів, які все життя займаються вивченням грибів. Які знають багато, значно більше, ніж я. І коли я почав розповідати власний досвід, вони почали: та цього не може бути, це не є, так не робиться, це не може бути, це по мікології не так, це не так. Я кажу, це ви скажіть трюфелям, що це не так. Ростуть, що там росте і там росте один той самий вид. І я дивлюсь, які є закономірності, що йому підходить, а що, можливо, не підходить. І таким чином вивів для себе формулу ідеального ґрунту для трюфеля.